партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас в ефірі телеканалу ТВ4 «Тернопільська погода» та я, її ведуча Руслана Гриньо. 30 березня у народному календарі Олексія Теплого. В народі казали: «Олексій розпускає весняні води та зимоньку на нівець водить». А отже, скоро потепліє на Тернопільщині, дізнаємось за мить. Привіт, мене звати Марічка. Я вам прочитаю прогноз погоди на 30 березня. По області буде хмарно з проясненнями. Вночі та вранці мокрий сніг з ожеледом. Вдень дощитиме, слабкий туман. Вночі та вранці слабка ожеледь. Будьте обережні на дорогах, буде ожеледиця. Температура повітря вночі від 4 градусів морозу до 1 градуса. Вдень від 1-6 градусів тепла. У Тернополі 30 березня буде хмарно з проясненнями. Вночі та вранці мокрий сніг з дощем. День дощитиме. Слабкий туман. Вночі та вранці слабка ожеледь. Будьте обережними. На дорогах буде ожеледиця. Температура повітря вночі 0-2 градуса морозу. Вдень -1-3 тепла. В народі, спостерігаючи за погодою 30 березня, дізнавались, якою буде далі весна. І казали, якщо цього дня тепло, то квітень і травень також будуть теплими. А це все на сьогодні. Бажаю вам гарного настрою, завжди сприятливої погоди. Хай вам щастить. До зустрічі! Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.